І до інших тем. У Миколаєві на Соборній площі був представлений до огляду пам'ятний камінь на честь 356-ї річниці перемоги українських козаків над московським військом в Конотопській битві 1659 року. Ініціатори акції «Столичні автолюбителі» привезли пам'ятний знак до Миколаєва з Одеси в рамках всеукраїнської акції. До того ралійний позашляховик з реліквією побував у 10 містах України. Щодень – нове місто. Це своєрідна спроба не лише нагадати українцям про славні козацькі перемоги, але й провести певні паралелі з сьогоденням. Конотопська битва, сам період Конотопської битви, дуже напоминає сьогодення. Тобто це було півтора роки після, невеликий час після смерті Богдана Хмельницького, це було вторгнення окупаційної московської армії Московського царства. В такий незвичний спосіб активісти намагаються привернути увагу до славних сторінок минулого. Своєрідне турне містами України на честь відомої битви завершиться 11 липня на Сумщині, у містечку Конотоп, там, де зіткнулися козаки Івана Виговського з московськими військами. В Україні дуже багато знаменних дат і подій, яким є, чим, нам є чим пишатися, але ці моменти залишились якось так незаслужено за межами класичного історичного піару. Ми знаємо тільки Робін Гуд, ми знаємо Річарда, Львів'яне серце, ми там знаємо там Атіли і таке інше, але у нас є досить знаменні події і тільки потужно вплинули на формування політикуму європейського. Цей пам'ятний знак буде урочисто встановлений у самому Конотопі біля тамтешнього будинку культури. А поки що він мандрує Україною в компанії столичних автолюбителів і нагадує українцям про їх славне козацьке минуле. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.